Сміттєві королі сядуть на лаву підсудних. Так вирішили в прокуратурі і вже оголосили про підозру одразу трьом керівникам сумнозвісного Грибовицького сміттєзвалища. Статті не слабкі. За них світить до 10 років позбавлення волі. Це є службова недбалість, що спричинила тяжкі наслідки, а також порушення вимог екологічної безпеки під час експлуатації споруд, що спричинило загибель людей. Тріо затриманих – це лише верхівка сміттєвого айсбергу. У прокуратурі обіцяють ще гучніші затримання. Засновником якого є Львівська міська рада, яка є, має відповідні права і обов'язки щодо організації роботи даного підприємства. Відповідно, буде надаватись оцінка діям посадовців цих органів. Відомо, що у сміттєвій справі допитали і купу чиновників, і навіть самого мера Львова. Андрій Садовий переводить стрілки з себе і підопічних на піроманів. Я зацікавлений, як ніхто, щоб було якісне розслідування. А саме більше я зацікавлений в тому, щоб знайшли тих негідників, які підпалили цей полігон. Наразі ж керівники звалища чекають на суд, де їм оберуть міру запобіжного заходу, а правоохоронці слідом за першими трьома ластівками встановлюють решту сміттєвої львівської зграї.